Всіх вітаю знову в себе в студії. З вами знову канадський Марк. Дуже вибачаюся, що ви не бачили відео з двору. Я дуже люблю на дворі знімати відео. І вже сьогодні буду знімати вже нове відео для вас на дворі. А чому кажу сьогодні? Тому що зараз є друга ранку, тобто друга ночі. Я недавно прийшов з роботи, пішов в душ і собі подумав. В мене є настрій, в мене є бажання. І коли в мене є цей настрій, бажання і позитив, я хочу зарядити цим позитивом вас так само. Просто, щоб ви навіть мене послухали. І тому вирішив прийти вниз і зазняти це відео для вас. Але в сьогоднішньому відео я буду говорити, чому КОЕД це не є хороша новина для України. Тому що багато людей говорять, що це хороші новини. І я зовсім не сперечаюся з цим. Це є хороші новини для деяких людей, для не то, що навіть деяких, для багатьох людей. Але я хочу трошки поговорити, чому це не є хороша новина, бо завжди є плюси і мінуси в будь-яких ситуаціях. І я люблю робити відео і на всі теми. І цю тему, як то кажуть, поки що ще не замітив, що хтось дуже так сильно підчепив. Тому вважаю, треба про це поговорити. Так що дивіться до кінця, щоб ви нічого не пропустили. Думаю, буде цікаво. Чому я думаю, що продовження програми КОЕД не є хорошою новиною для нашої улюбленої України? А тому що, друзі мої, більшості людей, які вже хотіли виїхати і могли виїхати, я вам точно скажу, вже змогли і скористалися цією програмою, яка була відкрита досить довго, фактично цілий рік, і це було аж до забагато часу, щоб фактично вирішити, якщо у вас була така можливість покинути державу, чи ви десь були в Європі на той момент, то ви вже скористалися цією програмою і або їдете сюди, або вже є тут на даний момент. Тепер, чому це дуже погано для України? Тому що Україна втрачає дуже багато, особливо молоді, і розумних, талановитих людей, які принесли би в Україну дуже багато. І я розумію, що кожна людина має право на свій вибір, і це правда, і не треба нікого судити за це. То є чиста правда. Але якщо дивитися в загальному, нікого зовсім, ні на кого пальцями не тикати, якщо дивитися в загальному і в майбутнє, то коли країна починає втрачати населення, і так масово втрачати населення, на жаль, по різних факторах зараз Україна втрачає населення не тільки по імміграції, це дуже сильно шкодить державі, і коли Україна переможе, то Україні треба буде люди. І так само, як зараз люди потрібні Канаді, так само Україні потрібні будуть люди, щоб розбудовувати і піднімати, і ставити Україну на ноги, як то кажуть, міцніше з кожним днем. А як не буде людей, то трошки важко буде зразу все так, як то кажуть, пошвидше відбудовувати. Звичайно, люди лишаться, звичайно, Україна відбудується, але для самої держави і для самої економіки і це зовсім не є хороші новини. Я знаю, що ви, багато з вас зараз думають, ну але мене не випускають з держави, особливо чоловіків, і це все так, це правда, і в якомусь сенсі то є нечесно, і в якомусь сенсі то є чесно, але, на жаль, життя не є чесне, і не ми його будуємо персонально, а суспільство саме так працює, і нічого не зміниться. Але мене цікавить така річ, розумієте, ті люди всі, які жили в Європі, вони, можливо, в Європі були на заробітках в той час, можливо, вони мали якісь інші плани, можливо, вони мали плани навіть залишитися в якійсь європейській країні, але було досить важко це зробити, і багатьом з них могло би це не вийти, і потім в майбутньому вони би мусили би повернутися в Україну. А так як програма КОЕД відкрилася, така легка програма, найлегша в історії Канади, люди скористалися цією програмою, бо це дійсно, можна сказати, гріх з нею не скористатися, можна так сказати навіть. І люди переїхали в Канаду, і в Канаді досить так неважко зараз отримати піар, і люди побачили, що тут є майбутнє, люди побачили, що тут є стабільність, і люди собі подумали із-за того, що, на жаль, війна в Україні, бо до війни в Україні жити було зовсім непогано, я це визнаю. Але зараз така ситуація, що люди просто поїхали, почали спасати себе, свої сім'ї. І це остаточно, можна сказати, на 95%, що ці всі люди залишаться в Канаді.
А так, якби вони були в Європі, то шанс був набагато менший і був набагато більший, що вони б вернулися колись в Україну, особливо в майбутньому, коли треба було б її відбудовувати. Я не говорю, що люди, які в Канаду поїхали, всі тут лишилися, або всі сюди ви приїхали спеціально, щоб тут лишитися, бо ми не хочемо в Україні бути. Ні, я так не говорю. Я розумію, що багато з вас просто приїхало, щоб подивитися, перечекати війну, і потім всі поїдуть назад. Але я говорю про людей і про те, наскільки це великий удар по нашій улюбленій Україні. Також треба визнати те, що Канаді потрібні люди. Так, Канаді дуже потрібні люди, і Канада вже давно, ще перед війною, поставила для себе таку велику задачу, що потрібно збільшувати населення, потрібно це все робити. Тобто для Канади це є дуже добре, тому що Канада отримує дуже хороших, розумних, освічених людей, які готові працювати, які будуть працювати, і які, так, вони вам дають цю допомогу, вони вам там деяким допомагають житлом, але вони знають, що в майбутньому ви все це будете відробляти і податками набагато більше заробите Канаді, ніж те, що Канада вам на початку у вас інвестувала. Тому це є правда в якомусь сенсі, і це не означає, що не треба дякувати Канаді, що Канада не допомагає українцям. Так, Канада дуже сильно цим допомагає, так як і всі інші держави, які прийняли біженців. Але це також вигідно, і багато різних фірм, які займаються паспортами, і не тільки паспортами, адвокати. На всі, хто займається паперовою роботою, то в них ще більше і більше бізнес є, тому що люди їдуть, люди цікавляться, консультації, гроші йдуть. Розумієте, що я маю на увазі? Тобто це дійсно для таких всіх людей це хороші новини. Але для самої держави, для самого майбутнього держави, це не є хороші новини. І я думаю, що багато з вас в загальному зі мною погоджуються. Але це не означає, що я там не підтримую продовження КОЕТ, бо я все розумію, я підтримую. Просто думав зробити таке відео, з вами поспілкуватися по душі, так як має бути. Ви це відео фактично будете бачити буквально за 45 хвилин після того, як воно буде знято. Тобто майже як прямий ефір. І мені приємно, вам приємно, і будемо надіятися на краще, і будемо надіятися на перемогу України, і будемо надіятися на те, що всі ми, українці, все в нас добре буде, і бережіть себе, бережіть своїх близьких, і саме головне, щоб у вас було здоров'я, і я вам бажаю тільки самого найкращого успіху. Успіху в переїзді в нову країну, або успіху відбудовувати і відвоювати українську незалежність. Тому всього вам найкращого, друзі, і скоро, дуже скоро побачимося. Щасливо!